розраховують на екосвідомість відвідувачів. Чи зникли з магазинів Хмельницького пластикові пакети і яку альтернативу пропонують відвідувачам? Щотижня їздить на передову. Історія хмельницької волонтерки, яка допомагає військовим 9 років. У Хмельницькому відроджують старовинну українську ікону, на якому зараз етапі майстри. 5 людей нині перебуває у Летичівській лікарні після ДТП, що сталося сьогодні вночі на автодорозі сполученням Стрий і Зварине поблизу села Подільське Хмельницького району. 48-річний житель Полтавської області, керуючий рейсовим мікроавтобусом «Мерседес Спринтер» сполученням Харків-Ужгород, допустив з'їзд на узбіччя дороги, через що автівка перекинулася. В результаті було травмовано 9 людей. Про це розповіла начальниця сектору комунікації Головного управління Нацполіції області Інна Глега, завідуючий хірургічним відділенням Летичівської центральної районної лікарні, куди доставили травмованих, розповів Суспільному, у якому стані нині перебувають пацієнти. З місця ДТП доставлено 9 чоловік, в тому числі 9-річна дитина, з отриманими травмами різної ступені тяжкості. При обстеженні життєво важливих травм не отримано. Частково хворі на слідуючу добу виписані під нагляд амбулаторного лікування. І на даний момент перебуває 5 чоловік в відділенні. Слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами». І наразі встановлюють усі обставини події. Бачу кульки європейського стандарту, зразка з маркуванням. У цьому супермаркеті користуються біорозкладними пакетами з кукурудзяного крохмалю. Їх пластикові аналоги, за словами виконуючого обов'язки директора Віктора Слободяна, утилізували. Впроваджували в обіг біопакети тут поступово. Постачальника, да, ми знайшли, який нам постачає ці пакети. І в дальнішому також заключений договір з ним на постійній основі, що будуть давати ці пакети. Біопакети в якості первинної упаковки тут безкоштовні. От якщо, наприклад, на м'ясі і на рибі, то вони у нас безкоштовні. Інші треба купувати, каже Віктор Слободян. Вартість одного – 1 гривня 60 копійок. Немає ніяких проблем з покупцями. На касах також немає ніяких зауважень. Всі знають, що таке екологія. Це вже інший супермаркет у Хмельницькому. Тут поряд з дозволеними поліетиленовими пакетами заборонені. Те, що сьогодні заборонено. Дозволений, тут є це маркування на ньому, пакет придатний для пакування та транспортування господарчих промислових товарів та харчових товарів в первинній упаковці. Про заборону пластикових пакетів в українських супермаркетах, каже старша касирка Оксана, в курсі. Ми знаємо, але розпорядження було, що вони продаються, пробиваються на касі по 20 копійок коштують. У нас є кукурудзяні кульочки на касах, теж ми їх пропонуємо покупцям. Пані Світлана набирає цибулю в пластиковий пакет, так пояснює свій вибір. Там такі бути, такі взяли. Підтримує заборону пластикових пакетів хмельничанка Олена. Я вважаю, що на даний час, період і взагалі це правильне рішення. І давно пора було це вже перейти, тому що страждає від цього весь світ, страждають люди, страждають тварини. Дівчина розповіла, чим замінила пластикові пакети. Звичайні торбиночки, такі, як колись в'язали. Ну, зараз будь-де можна купити і замовити, і інтернет-магазини. Тобто було б тільки бажання. У цьому продуктовому магазині на біопакети ще не перейшли. Ми хочемо побачити, у вас є в наявності біопакети для пакування? І чи ви пакуєте от хліб, бачимо, що ці, що вже заборонені? Ну, що ми там не пакуємо, не привезли. Не привезли, так. Да. Ви продавець, скажете, так? Да? Ну то що, то тоді ми хочемо, щоб ви передали власникам, що заборонено і що це будуть накладатися штрафи за порушення законодавства. Дякуємо. А от в сусідньому відділі канцелярських товарів для пакування використовують екоторбинки і крафтові пакети. Продавець Руслан каже, покупці іноді питають про наявність пластикових пакетів, утім рідко. Тут, каже, розраховують на екосвідомість відвідувачів. У нас зараз, якби по Хмельницькому, так же само по Україні, почали, тобто, сортувати сміття, правильно? Ну, тобто, люди потихеньку розуміють, що треба не шкодити природі. Попередити порушення закону. З такою метою працівники Держпродспоживслужби моніторять суб'єкти господарювання, що здійснюють роздрібну торгівлю. Закон, який прийнятий ще в 2021 році, в червні місяці, на сьогоднішній день закінчив, будемо казати, поетапне своє втілення. З 1 січня 2023 року вже заборонено продаж будь-яких поліетиленових кульочків. І тонких, і надтонких. Все цей період перехідний був.
підприємці мали час адаптуватися для того, щоб дотримуватися законодавства. Ми прийняли рішення про те, що ми попрацюємо з бізнесом в форматі дуже інформативному, в форматі просто такому інформаційному, що такий закон прийнято. Ініціюйте, переходьте, робіть те, що потрібно, тому що це про екологію. Екологія важлива, як ніколи. Наразі перевірки заборонені, каже начальниця управління захисту прав споживачів Головного управління Держпродспоживслужби Хмельницької області Олена Лошанюк. Порушники штрафів не отримають. У майбутньому за недотримання закону передбачена відповідальність. Штрафи вперше за порушення передбачені від 500 до 100 неподаткованих мінімумів. Це від 8,5 до 17 тисяч, а за повторне порушення протягом 3 років від 17 до 34. За словами Олени Лошанюк, заборона не діє на товсті пластикові пакети ціною від 2 гривень, що зазвичай продають на касі. В обігу також залишаються поліетиленові рукавички, пакети для сміття та пластикові контейнери. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. 7 січня в результаті ворожого мінометного обстрілу на Донеччині загинув воїн з Кам'янця-Подільського 28-річний Олександр Логвін. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив міський голова Михайло Посідко. Про дату та час прощання повідомлять згодом. Станом на 11 січня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 112 960 російських військових. Противник втратив 3094 танки та 6159 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 2078 артилерійських систем, 437 реактивних систем залпового вогню та 217 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 285 літаків, 1862 безпілотних літальних апарата та 275 гелікоптерів, автомобільної техніки та автоцистерн 4826 одиниць, спеціальної техніки 184. За 322 дні повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 17 кораблів та катерів, збито 723 крилатих ракет. 5-7 місяців окупації, вони не бачили ні хліба, нічого. Діти, дьотя, дай цукерку. І ми завжди з собою веземо, в мене каска, і я в касці завжди везу цукерки. 500 разів з 2014 року з гуманітарними вантажами у зоні бойових дій побувала волонтерка Наталія Беренда з Ярмолинець. Жінка каже, з початку повномасштабного російського вторгнення до українських воїнів їздить щотижня. Раз в тиждень я на сході. Перші рази було до 300 передач. Ми починали Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська, це зараз почали їздити, Харківська, Донецька, Луганська. Дуже, бо 7 днів в дорозі. Наталія Беренда розповідає, продукти харчування роздають людям на звільнених територіях. У грудні місяці у Бахмуті їх машину місцеві розвантажували просто під обстрілами, говорить волонтерка. Хліба даємо, все, що маємо, ділимося останнім. Останній раз ми заїжджали в Бахмут, був обстріл, люди вийшли з підвалу, і що могли, тут обстріли, що могли, в нас з машини витягували. Хто тушонки, хто, бо там люди в підвалах живуть. І ми не встигли розгружитися, бо коли в нас впала міна, і ми мусили виїхати. А майже кожен раз, як їдемо, це рідкісно буває, що ми не попадаємо під обстріли, тому що ми їдемо туди, де гаряче. Наталія Беренда каже, у серпні місяці спілкувалася з 10-річними дітьми, яких росіяни морили голодом. Вчителька української мови вивчала, викладала в них українську мову, прийшли російські війська, і вона переходить, зразу перемальовується на російську мову і ходить по своїх дітях, щоб вони здали українськомовні книжки, там вони мали спалити. Там пару дітей, четверо дітей не здали, переховували ті книжки, то їх взяли на підвали, цих дітей. І діти сиділи, я не знаю, 15-17 днів в підвалі. Бо я з ними розмовляла. Дуже страшно на підвалах, їх, правда, не били, але їсти не давали, там допитували, дуже давили морально. Це Шевченкове, Харківська область. По 12 років, по 10 років діткам. За словами Наталії Беренди, найважче привозити загиблих воїнів. Ми привозимо наших хлопців, 200-х додому привозимо. Це дуже не страшно, мені не страшно. Але саме гірше – це дивитися матерам в очі, як привозиш загиблих. Порівняно з минулими роками, нині потреба наших воїнів лише збільшилася, розповідає волонтерка. Потреби не змінилися, ще їх більше стало. Це треба зараз дронів, треба наших обстріляли хлопців. Вони тільки що могли вночі бігли. Добре, що живі залишилися. Погоріло все.
все. Ми закупили фліски, закупили берці, закупили бушлати. Мені очі хлопці, як я приїжджаю, я як дивлюся на їхні емоції, на їхнє все, то хочеться їхати, розумієш? І того кожен тиждень їду, тому що вони чекають того тепла. У серпні минулого року поблизу Авдіївки, каже Наталія Беренда, лелека врятував їм життя. Їхали і перед нами лелека, летів над нашим бусом, пролетів. Він став перед бусом. І ми зупинилися, і він каже, ну що ти їсти хочеш? Він тако подивився, перейшов тако на одну сторону, тоді вернувся, знову на нас подивився, і тоді тако на другий раз і полетів. Ми чуємо бах-бах-бах, і він полетів, почався обстріл. Це вважати, що він нас і там, де мали проїжджати. Завантажують бус, говорить Наталія Беренда, і вирушають до хлопців на схід. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельниччина. 180 тисяч гривень витратять в цьому році з міського бюджету на компенсацію за навчання українських вишах студентам пільгових категорій, що прописані на території Хмельницької міської територіальної громади віком до 24 років. Про це Суспільному розповіла виконувачка обов'язків директора міського департаменту освіти і науки Ольга Кшановська. За її словами, прийом пакету документів триватиме до 31 січня. Двічі на рік ми оголошуємо процедуру збору документів. Це в січні і в вересні місяці поточного року. Це якраз пов'язано з тим, коли починається перший семестр навчання і другий. Комісія розглядає, який відсоток компенсації може бути. Ми орієнтуємося на ту суму, яка закладена в бюджет, відповідно від кількості претендентів на компенсацію. Ми розглядаємо, чи це буде повне погашення плати за навчання семестр, наприклад, або це буде там 80% або 50%, тобто різна ситуація. Які категорії студентів можуть розраховувати на компенсацію, ви бачите зараз на екрані. Звернутися можна до міського департаменту освіти за адресою вулиця Грушевського, 53. Інна Наумова пише ікону 10 століття Богородиця Холмська. Через пошкодження оригіналу, розповіла, попередньо робила прориси. Відтворює зображення без недоліків. На жаль, 10 століття ще не було українських ікон, які були написані на українських землях. Моя ікона була привезена з Візантії. Це є найдавнішою, найпершою і найстаршою іконою зображенням Богородиці з дитям на руках. І вона стала початком і взірцем для наших українських майстрів. Ікону 12 століття спасний рукотворник Київської школи іконописного малярства відтворює Святослав Терлецький. Її називає одною з перших суто українських зразків. Головна особливість тодішніх ікон перших – це було використання таких коричневих і темно-червоних тонів. Тобто ми бачимо навіть, що лик Ісуса, він не світлий, він не прописаний до кінця, він такий от коричнево-червоний, скажімо так, темно-оранжевий, можна сказати. Близько року готувалася до відтворення ікони Водохреща Вікторія Терлецька. Репродукцію та основну інформацію, каже, знайшла в підручнику українського іконопису. Зображення пише на восьмикутній липовій дошці темперними та олійними фарбами. Вона була написана українськими митцями. Тобто це не привезена, не чужорідні люди наші, це були наші рідні українці. Вона була написана на українській землі і писана в 18 столітті. І в нас знаходиться зараз в Києво-Печерській лаврі. Відродити українську ікону початку 10-го, кінця 20-го століття в Хмельницькій школі іконопису «Нікош» вирішили в 2021 році. Директорка закладу Юлія Неліна розповідає, як все починалося. Української ікони дуже мало було. І ми от почали цікавитися інформацією з будь-яких джерел, і Google, і книжки, відшукувати якісь репродукції, з яких можна було би зробити спис. Вивчили вже всю літературу, всі матеріали і приступили до написання безпосередньо. Восени цього року в школі «Нікош» планують відкрити виставку української ікони. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.